Закарпаття має великий потенціал для розвитку. Одна з пріоритетних галузей – це туризм. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський під час презентації стратегії розвитку краю. Парламент України ухвалив поданий мною закон, що надає пільги для туристичної сфери України. Ми не зупиняємось на цьому важливому, складному шляху, щоб наші регіони, зокрема і Закарпаття, могли повністю розкрити свій туристичний потенціал. І це насправді тільки один з важливих напрямків у стратегії Закарпаття. Володимир Зеленський назвав інші найбільш перспективні галузі. Зокрема, область також має потенціал для розвитку автомобільної промисловості, гірськолижної інфраструктури, креативної і інноваційної економіки, також виноробства. Також президент повідомив, що своїм указом заснував ще одне офіційне свято в Україні – День виноградаря та винороба. Закарпаття має дуже хороший потенціал для автомобільної промисловості, значні запаси мінеральних ресурсів, перспективи для креативної та інноваційної економіки, розвитку гірськолижної інфраструктури, виробництва органічної продукції, ну і, звичайно, виноградарства та виноробства. Сьогодні я підписав указ, що встановлює в Україні офіційне свято – День виноградаря та винороба. І я знаю, що це було важливо для людей, які працюють у цій галузі. Вже найближчим часом уряд має представити комплекс заходів для розвитку виноградарства та виноробства. Потенціал розвитку виноробства в краї – це 5 тисяч виноробів. Зараз напівлегально працює біля 50. Обласна державна адміністрація звернулася до Кабінету міністрів України про виключення із переліку підакцизних товарів сухі столові вина і закріплення його в групі харчових продуктів. Таке рішення створить умови для легалізації сімейного виноробства, розвитку підприємництва і самозайнятості населення. Ведеться активна робота над розвитком інфраструктури краю. Один з пріоритетів – відновлення автошляхів. Про це розповів голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Цьогоріч на будівництво доріг місцевого та державного значення виділено більше 5 мільярдів гривень. Ми по-справжньому зшиваємо Закарпаття дорогами з обласними, з сусідніми областями і з нашими європейськими кордонами. З фокусом на розвиток туризму ми працюємо з Укрзалізницею. Так, є об'єктивні бар'єри щодо запуску, наприклад, Інтерсіті, гірські ділянки. Але це питання Крюківським вагонобудівним заводом не закрите, є технічне рішення і скоро ми його представимо. Водночас, уже зараз ми працюємо над тим, аби максимально відновити курсування поїздів, запускати нові напрямки і продовжувати час зупинок, особливо у туристичних місцях. Це вже вдалося на станціях Воловець і Ясені. Також незабаром відновить свою роботу аеропорт Ужгород. Днями було підписано угоду зі словацькою стороною про визначення умов використання повітряного простору Словацької Республіки. Щодо перспективних планів, то вже шукають можливість відкриття нових міжнародних пунктів пропуску в межах області. У перспективі найближчих 3 років може мова йти про відкриття 3 нових КПП. Це Велика Палать Нотьгодош, Дейда Берецьгорц на кордоні з Угорщиною і Біла Церква Сігєто Мармацей на кордоні з Румунією. По всіх цих пунктах пропуску є міждержавні угоди і місцями навіть підготовлена інфраструктура. Також ми плануємо запустити пілотний проєкт із запровадження системи електронної черги на наших пунктах переходу, яка дозволить збільшити їхню пропускну здатність та усунути затори на під'їзних дорогах на кордоні. Також ведеться робота над вирішенням сміттєвої проблеми в області. Ведуться переговори з потенційними інвесторами щодо будівництва сміттєпереробних заводів. Продовжить свою роботу і програма «Велике будівництво». В планах зведення обласного перинітального центру також відновлення об'єктів архітектурної спадщини краю. Володимир Зеленський у рамках візиту на Закарпаття протестував дорогу М-24 Мукачево-Соломоново. Зупинився на околиці села Стребичово, що на Мукачівщині, аби поспілкуватися з журналістами. Почав з наболілого – автошляхів краю. Амбітний план перетворюється в нашу вже реальність. 370 кілометрів доріг державного значення буде побудовано цього року. Якщо ми подивитись на дуже цікаву статистику, за 10 років в сумі було побудовано на Закарпатті 130, десь 140 кілометрів доріг. Тобто за 10 місяців цього року в 3 рази більше, ніж за 10 років на Закарпатті. Я вважаю, що це перемога. Президент України запевнив, що за кілька років відбудують усі дороги Закарпаття. Згадав і про програму «Велике будівництво», у рамках якої Україні до кінця цього року здадуть 5 садочків, 5 шкіл та 8 спортивних об'єктів. Крім того, у 2021 році виділять 300 мільйонів гривень на будівництво перинатального центру. Для нас і політично, і геополітично дуже важливо
було вкладати гроші. І вже наступного року ми завершимо будівництво в Берегово комплексної великої лікарні. Для нас дуже важливо, ми знаємо, що угорці наші сусіди, і треба знаходити порозуміння, треба знаходити завжди діалог. Але для нас важливо, що ми будуємо лікарні там, поруч з нашими сусідами. Ми вкладаємо гроші в Україну, а не тільки, як кажуть, Угорщина думає про Закарпаття. Підняли й проблему черг на контрольно-пропускних пунктах, адже люди по кілька діб без належних умов очікують на перетин кордону. Питання складне, питання комплексне. Рішення буде державою комплексне. Це питання не сьогоднішнього дня, питання, яке продовжується декілька років. Не вистачає на сьогодні прикордонної пропускної інфраструктури. Питання буде вирішено. Вкладатись буде гроші для відкриття окремих додаткових контрольно-пропускних пунктів. Це перше. Друга історія, вона дипломатична. Міністр закордонних справ України спілкується зі своїми колегами наших сусідніх стран, тому що проблема ж не тільки на цьому контрольно-пропускному пункті. У нас багато сусідів, багато країн. І там усюди є великі черги. Угорське питання актуальне для Закарпаття адресували журналісти главі держави. Володимир Зеленський розповів, що міністри закордонних справ обох держав ведуть перемовини. Після узгодження всіх нюансів та підготовки документу планують підписати меморандум.